У Харківському військовому шпиталі гості. Школярі прийшли привітати бійців. Добрий день. Я прийшла сьогодні поздоровити вас, побажати щастя, здоров'я, всього самого кращого. Напередодні Дня Збройних Сил України обласний військкомат організував акцію «Бажаємо здоров'я». Дітей запросили зробити сюрприз захисниками, передати презенти від понад тисячі учнів області. Підбадьорити їх тим, для того, щоб їм було спокійніше у бою. Ми дуже вдячні їм за те, що вони захищають нас під час бою, віддають своє життя. У госпіталі бійці з усієї України. Анатолій із Івано-Франківська. До медзакладу потрапив після мінометного обстрілу в околицях Зайцевого. Поки чоловіка не може навідати родина, тож малечі ради, як своїм дітям. Разом з оберегами та малюнками отримав листа. Дорогі солдати, ми з вами... Мене звати Денис, я навчаюся в 3-му класі. Хочу висловити подяку за те, що ви захищаєте нашу країну від загарбників. Киянина Артема випишуть вже за тиждень. Із Харкова поїде на позиції з новим знайомством. У руках тримає листівку від четвертокласниці із Золочева. Після реабілітації я заберу з собою на позицію. Пригодяться, думаю, ребятам понравиться. Школярі впродовж місяця писали листи та майстрували поробки для військових. Ладошки – це якби всі за Україну. І я хотів би, щоб всі бійці повернулися здорові і цілі. За півгодини стіни палат вже нагадують галерею. Підтримка акції приємно здивувала навіть організаторів. Подарунків забагато, як на один шпиталь, тож частину презентів лишають у Харкові, решту повезуть у Часів Яр до мобільного військового шпиталю. Цікаво, що дитячу ініціативу підхопили і дорослі. Тому у фоє медзакладу ящики з продуктами, ліки та побутова техніка. Відкликнулись тисячі діток, тисячі листівок у нас було і підробок, і ми навіть не тільки в себе будемо відправляти і в 92-ю бригаду, і в інші військові частини, скільки їх багато. Ну і, звичайно, ми були дуже задоволені, приємно вражені цією атмосферою, коли почали поступати телевізори, бойлери, холодильники. І це, я думаю, що воно трошечки скрасить побут і допоможе для госпіталя. Більшість дітей вперше у військовому госпіталі, тож намагалися зайти в кожну палату і з рук у руки передати м'які іграшки та побажання одужання. Анна Черненко, Володимир Павлов, Тетяна Ткач, Вісті.